Це триповерховий будинок на вулиці Степана Бандери у Заліщиках. У ньому проживають 10 людей, розповіла мешканка цього будинку Наталія Золота. Жінка каже, вчора здійнявся буревій та зніс з будинку покрівлю. Це була мить, засвистіло. Почалося на вулиці посутеніло, вітер почався, так як перед дощем. І потім був отакий один свист, і все. І стало видно просвітлюватись небо. Вітер кинув на дорогу дах. Перше, що я зробила, зразу набрала 101, тому що я розумію, що тут машини, люди. І сказала, зриває дах, кидає на центральну дорогу. Нічого зробити не можемо. Я не розуміла, що це його вже зірвало повністю. Я думала, що це частинами. А потім почав падати дощ, почало все текти по стінах. Вітер відніс дах за 30 метрів. Частина впала на сусідній будинок і проламала дах. Галина Холодило каже, у цьому будинку мешкають її батьки. Підняло кришу з третього поверху з цього будинку сусіднього. І перенесло нам трошки на горіх, більшу половину на горіх, на нашу кухню, ванну, туалет. І через цей будинок перенесло сусідці аж на город. Треба поміняти 30 шиферів, балки, бо у кухні тече вода. Ще одна жителька Заліщиків Тетяна Нагуляк розповідає, частина даху впала й на її город. Потолочило от і помідори, і там і огірки були от. Підв'язані то все. А сарай, воно впало, воно і так воно роздвоїло надвоє, поламало все. То воно навіть цегла летіла. Щоб відремонтувати дахи, потрібно 800 тисяч гривень, каже міський голова Заліщиків Іван Дрозд. Завтра будемо приймати рішення про часткову відшкодування ремонтів цих будинків. Буде прийнято рішення, чи це буде виділятися на персоналі на кожну особу. Скажемо, тут живе 4 власники, є там є один власник в іншому районі. Чи ми будемо виділяти на будівлю? Це буде прийнято рішення, але в міській раді є резервний фонд для цих надзвичайних ситуацій. Соломія Струс, Любов Годомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.